Друзі, добрий день. Ми починаємо вебінар для тренерів. Буде 3 частини цього вебінару. Сьогоднішня частина – це перша – психологічна підготовка до змагань. Психологічна підготовка до змагань спортсменів починається задовго до самих змагань. Тобто це, наприклад, якщо спортсмен починає йти на секцію, то звісно, що в нього не буває такого, що, наприклад, дитина прийшла і завтра в нього змагання. Звісно, що ця дитина, вона готується, вона тренується, і далі через деякий час у дитини є змагання. Психологічна підготовка – це те ж саме. Не буває такого, що ви не спілкуєтесь, в цілому ні, буває, я буду про це розповідати. Але вона починається задовго до змагань. Тому я поділила на 3 частини. В нас буде 3 окремих вебінари, щоб вас не грузити сильно. Перший вебінар – це буде психоемоційна підготовка спортсменів задовго до змагань. Друга частина – це буде психоемоційна підтримка спортсменів під час змагань. Тобто, коли спортсмен хвилюється, йому страшно, чи багато різних, ще я буду описувати інших бувають ситуацій, як сам тренер може допомогти емоційно спортсменові облегшити свій стан. Ну і третє – це психологічні техніки для тренерів, які можуть допомогти спортсмену виступити краще та змінити його внутрішній стан. Чому я одразу вам не даю техніки? Тому що вони не будуть працювати без пояснення, тому що ми можемо знати техніки, але вони не працюють із-за того, що ми спортсмена не підготовили. Тому давайте будемо вчитися готувати спортсмена. Про мене, я думаю, ви знаєте, я трошки скажу. Я психолог, психотерапевт та спортивний психолог. В минулому я займалася професійно плаванням, а зараз працюю з людьми. І так, поїхали. Психологічна підготовка до змагань. Кожний тиждень чи мінімум раз на місяць, це мінімум важливо, щоб тренер проводив психоемоційну роботу з підлітками, дітьми та дорослими спортсменами. Якщо проще казати, то важливо, щоб тренер спілкувався з дітьми. І, будь ласка, тут не буде такого, коли кажуть, в нас в команді нема психолога. Дивіться, перші психологи для дітей – це все одно будуть батьки і тренера. І саме то, як тренер розповідає про змагання, як тренер сам веде себе на змаганнях, як тренер сам, чи він може бути стресостійким, чи він не може бути стресостійким. Скажу, до речі, що багато тренерів, які не стресостійкі, які пасують на змаганнях, які починають хвилюватися, і це хвилювання скидати на спортсмена. Зараз буду про все розповідати. Чому, до речі, так відбувається? Не тому, що вони погані, а тому, що самі ці тренера, вони не отримували підтримки, достатньо підтримки своєї від батьків. А здебільшого, якщо ми поговоримо з такими тренерами, ми дізнаємося, що в них, наприклад, емоційно незріли батьки, і вони не знали, що таке підтримка. Коли вони плакали, батьки кричали, чи взагалі не звертали уваги. І такі діти, вони не знають взагалі, що таке співчувати, що таке бути в підтримці. Вони не знають, що далі вони самі пішли до спорту, а спорт – це все ж таки щось сурове. І вийшло так, що коли вони вже дорослі люди, вони не розуміють, вони дають завдання, вони можуть, ну давай, ну чого ти зробив помилку? Але вони не бачать себе зі сторони, що в такому стані вони не можуть підтримати. І водночас я хочу їх трошки і оправдати, а вони і не знають, що таке підтримка, що таке здорова підтримка, а не підтримка через критику чи свій критикуючий батьківський стан. Тому давайте будемо розбиратися. Перше, дуже важливо, щоб ви проводили щотижневі розмови. Ви можете сказати, Оля, в нас нема часу. І є час. Ви можете робити
вправи і водночас розмовляти зі спортсменами. Але важливо, щоб це не було кожен день, тому що спортсмени просто перестануть вас чути. Вони будуть це сприймати як якийсь бу-бу-бу, бу-бу-бу, ну давайте, ну зберіться, хлопці, ну нам треба виступити. Вони перестануть це чути. Важливо, щоб ви обрали якийсь один день. Цей день може бути п'ятниця чи субота, але вони розуміють, що сьогодні в нас буде якась частина, про яку ми будемо говорити: про змагання, про влаштування, про те, що далі, які цілі, тому що саме ви ставите цілі, саме ви показуєте спортсменам, куди рухатися, тому що хочете ви чи не хочете, ви лідер, який показує, куди йти. І якщо ви не розмовляєте зі спортсменами, то будь-які техніки, які ви, наприклад, я вам, це буде третій вебінар, я вам дам психологічні техніки, вони не будуть працювати, тому що спортсмени просто не будуть сприймати від вас ці техніки. Вони щось зроблять і скажуть, не працює. Тому давайте також будемо з вами зростати. І так, перший етап. Важливо, щоб ви пам'ятали, ви дорослий, не вони, ви дорослий, і більше на вас відповідальності за те, куди ви ведете своїх спортсменів, що ви їм транслюєте, в якому стані ви знаходитесь. Тому, коли ви проводите, наприклад, раз на тиждень чи раз на 2 тижні, ви кажете, наступне змагання в нас будуть в такий-то день, а вони будуть проходити там-то. Здебільшого ціль для всіх, що це змагання, ми не ставимо рекорди, наше завдання повністю віддатися, показати все, що ми можемо і тому подібне. Наприклад, щось на кшталт такого. Тобто ви їм говорите план. А перед змаганнями спортсменів часто виникають різні фізіологічні реакції на стрес, які є частиною адаптивної реакції організму, реакції боротися чи втечі. Ми зараз будемо з вами дивитися різні реакції. Дивіться, перше, коли ви розмовляєте, ви ставите ціль і показуєте, як до цієї цілі йти. В цілому все просто. Показується те, що ви працюєте на тренуванні. Ви кажете, наступні наші змагання, ви говорите, які. Якщо це важливі змагання, також важливо не тиснути, а показати, що, да, хлопці, дівчата, змагання важливі для нас, але важливо, щоб ви просто віддалися повністю цьому процесу і зробили все якомога краще. Якщо ці змагання проходящі, вони не настільки важливі, ви просто кажете, ми зараз відпрацьовуємо все, що ми там, техніку чи щось інше, у кожного виду спорту щось своє, але обов'язково майте цей план, говорите про цей план. Для чого? Для того, щоб спортсмени спиралися на цей план. Дивіться, коли ви приїхали кудись перший раз, у вас немає GPS, і ви кудись йдете, і ви не знаєте. Ви весь час питаєте, куди йти, вам кажуть, ви озираєтесь, але ви хвилюєтесь. Але якщо у вас є GPS, ви постійно коригуєте, куди мені йти, і ви більш спокійні. От те ж саме зі спортсменами. Не просто у нас змагання, і вони, змагання, і весь час вони хвилюються, але вони не розуміють, що відбувається. Важливо вам з ними спілкуватися, ставити цілі, так ви їх самі вчите ставити цілі. Якщо вам потрібно, як тренеру ставити цілі для своїх спортсменів, пишіть мені, я створю і такий вебінар для вас. Але в першу чергу, з чим вам важливо познайомити ваших спортсменів? Навіть якщо ваші спортсмени вже підлітки, і особливо, якщо ваші спортсмени діти. На жаль, буває так, що приходять на консультацію 17, 18, 20 років, вони не знають базову інформацію, тому що цю базову інформацію не давали колись тренера. Знову ж таки, тренера не погані люди. Навіщо я це роблю? Для того, щоб ми мали більше інформації, яку можемо використовувати. Якщо щось в нас немає, це не означає, що людина погана, що її потрібно критикувати і тому подібне. Це, скоріш за все, означає, що у людини просто не було такого досвіду, і тому ця людина не може цей досвід використовувати. Тому давайте будемо використовувати цей досвід, який зараз ви будете отримувати.
Якщо вам потрібно буде зробити в PDF-файлі, щоб ви могли це розпечатати і говорити своїм дітям, я скину вам це в PDF-файлі. І так, поїхали. Перше, вам важливо дати інформацію своїм спортсменам, що з ними буде відбуватися на змаганнях. Що таке стрес, як це на них впливає? Для чого? Для того, щоб вони не пугалися своїх станів. А для чого, щоб вони не пугалися своїх станів? Зараз такий ланцюжок, вибачте, я психотерапевт, і там ми робимо такі ланцюжки, щоб дойти до самого коріння. Так от, чи навпаки розбираємо ці ланцюжки. Дивіться, спортсмени, які не розуміють в цілому, що зі мною відбувається, підіймається тривожність, коли вони не спираються на знання, вони починають боятися. В нас є два походження від травми, коли нам страшно. Це дійсно, коли щось відбулося таке, що психіка запам'ятовує, мені тут боляче, страшно погано, я не витримую і тому подібне, що ми потім називаємо травмою. Чи буває так, що ми просто не знаємо, і коли ми не знаємо, ми лякаємося нашого стану, що відбувається, це психіка записує, і потім багато спортсменів, вони приходять і кажуть, я боюсь змагання. А в них просто записалося ще давним-давно, що вони оцей стан нерозуміння себе, серцебіяння, тривога, хочеться до туалета, вони не розуміють, що це змагання, оце таке. Вони починають самі лякатися, тому що, дивіться, в них не було інформації. Тому так важливо, щоб ви говорили, хлопці і дівчата, через місяць у нас змагання. Я хочу вам розповісти, що з вашим тілом і з вашою психікою може відбуватися, але все одно, мої учні, будь ласка, незважаючи на цей стан, це нормальний стан при стресі, який є у кожного із нас, ми з вами виходимо і боремося. Ми з вами робимо все можливе. Тобто ви такий лідер, який веде за собою. А яка є помилка? Помилка є про те, що ну що, ти готовий? Давай. Оце коли ми не підготовлюємо наших дітей, а потім ми від них вимагаємо, ти готовий? Давай, ну що ти настроївся, к психологу сходив. Запам'ятовуйте, ви також будете частково працювати психологічно. Ви не зможете втекти від цього. Всі тренера, які намагаються втекти від цього, вони програють, їх діти програють. І запам'ятовуйте, коли ваші діти 18-20 років приходять до психолога, вам просто цього не кажуть. Буває таке, що психолог мотивував, але він нічого не змінив, тому що для змін потрібен час. За одну консультацію це не зробить. І бувають, виходять спортсмен такий, клас, супер, але не з його реакції на стрес не змінилися. А якщо його реакції на стрес були весь час лякатися, то в цілому ВОЗ буде і нині там, і мало чого ми змінити можемо, якщо сам спортсмен не хоче змінюватися, не буде ходити регулярно. Ну, тобто, давайте так, друзі, щоб ми оцю всю сніжний ком не робили, давайте одразу вчити наших спортсменів спиратися на знання, спиратися на вас. І тоді вони будуть більш стресостійкими, вони будуть більш впевненими, вони не будуть мати оцих внутрішніх зв'язок, що, блін, я тут обсираюся, вибачте, як є, і це нормальна фізіологічна реакція. І оце змагання, блін, мені страшно. Психіка це запам'ятовує, і потім він починає ще я не знаю, за тиждень до змагань вже хвилюватися. Тому беремо і записуємо собі. Ні, можете не записувати, вибачте, я вам це все буду просилати. Ви збираєте своїх дітей, свою команду і говорите, хлопці та дівчата, на змаганнях дійсно бувають різні реакції. Я вам зараз розкажу, які. Перша реакція, фізіологічна. Спочатку ми поговоримо про фізіологічні реакції. Так, дійсно, що ваше серце буде швидше битися, щоб швидше постачати кисень і поживні речовини м'язам. Не бійтеся цього. До речі, ви можете не говорити отак от заумно, як я вам написала. Чим проще ви будете говорити, тим легше. Тобто, ваше серце починається битися набагато частіше. Це нормально, це реакція на стрес. Вона нам навіть потрібна. Для чого? Якщо ви, наприклад, вночі спите,
І я вас розбужу і скажу, давай змагатися. Ви не зможете, тому що ваш пульс низький, ви не зможете одразу відреагувати. А нам потрібно, щоб ви максимум віддалися, тому чим більше ваше серце буде битися, тим краще ви вже готуєтесь до змагань. Не бійтеся того, що навіть за день, чи коли ви встали сьогодні змагання, а ви таке, ваше серце тремтить. Супер, ми йдемо боротися. Тобто ви весь час показуєте проактивну позицію і знайомити їх з інформацією, що це нічого страшного. Якщо вони не знають інформацію, вони лякаються. Це просто така фізіологічна реакція. А це не тому, що вони слабкі, з ними щось не так і тому подібне. Це все біохімія, друзі. Щоб нам дойти до психології, нам спочатку потрібно ще трошечки знати фізіологію, біохімію, трошечки. Тому ви пояснюєте, що з ними психологічно все окей, але ваше серце б'ється саме для того, щоб ви готувалися до старту. Тому не звертаємо увагу, йдемо і боремося. Ваш артеріальний тиск може підвищуватися для покращення кровопостачання тканинам. І це круто, тому що чим більше кисня в тканинах, тим більше ви будете активними. Та спортсмени можуть червонити чи йти плямами на обличчі та тілі. Я думаю, якщо ви, тренера, помічали таке, що ваша дитина, підліток чи дорослий спортсмен йдуть п'ятнами. Нормально, артеріальний тиск підіймається, хвилювання підіймається, і це нормально, так їм кажіть. Навіть якщо ти пішов плямами, не пугайся цього. Тому що я бачила багато таких спортсменів, вони не розуміють свій фізіологічний стан, який в цілому нормальний, і вони лякаються. Тому пояснюємо. Третє, ваше дихання може прискоритись, так організм намагається наситити кров киснем. І це також супер. Іноді спортсмени кажуть, мені не вистачає воздуха. Так і кажіть. Зроби 3-5 міцних, глибоких вдих і видих, і буде круто, класно тобі, подихай, це нормально. Зараз твій артеріальний тиск трошки став більше. Зараз ти можеш відчувати, що не вистачає кисню, але з тобою все окей, це нормальна реакція твого тіла. Дихай глибше. Четверте, ваше потовідділення буде більше, пітливість через активацію симпатичної нервової системи. Да, дійсно, це нормально, взяли 2 рушнички, все без проблем. П'яте, ваші м'язи стануть більш... Так, я тут зробила помилку, більш такими, давайте так, надутими трошки та напруженими, я і справлю помилку. Тобто тонус м'язів, він підвищується, іноді навіть буває тремтіння. Буває так, що спортсмени кажуть, я не відчуваю ног, я не відчуваю рук, мої ноги забиті, мої руки забиті. Тобто навіть якщо спортсмен був на масажі за день до цього, і може вони навіть і не забиті, це нормальна реакція відчувати, що м'язи більш скуті. Зробить більше розтяжки перед стартами. Це нормально, це відчувати, не пугайтеся, тому що багато дітей кажуть, ти знаєш, я не знаю, що зі мною, я не відчуваю м'язи, я не відчуваю щось, що зі мною не так, вони якісь тверді. Ми кажемо, слухай, це нормальна реакція на стрес, все окей, покрути руками, візьми оці резиночки, які роблять, да, відчуй свої м'язи і йдемо змагатися. Все окей. Розповідайте про це, бо вони лякаються. Далі. У вас можуть бути сухість у роті через звуження судин слизових та зменшення слиновідділення. Тобто буває так, що пересихає у роті. Це також все фізіологічні реакції. Ми кажемо, хлопці, дівчата, будь ласка, візьміть з собою 2 бутилочки води, кожен раз нагадуйте. Не думайте, що якщо їм 16-18 років, вони все запам'ятовують. Ні, в стресі ми ригідні, в стресі ми, що таке ригідність? Ми стаємо маленькими, ми можемо обробляти менше інформації, тому спортсмени дійсно можуть щось забути. Це нормально вам, як той мамки, повторювати по 10 разів. Хлопці, дівчата, беремо 2 рушнички, беремо водичку, беремо що ще. Ви можете думати, ну, Боже, ну як, 18-річному казати про це? Да, ми про це кажемо, бо вони в стресі, вони забувають і тому подібне.
Йдемо далі. Це нормально, якщо у вас будуть виникати часті позиви до туалету. Особливо 7-й пункт. Пояснить спортсменам. Не бійтеся, ви можете йти по маленькому, по великому, бігайте скільки потрібно. Тільки, будь ласочка, враховуємо час, розуміємо, коли нам виступати, не засиджуємося в туалеті, бо таких, як ви, багато, і нормально. Чому це так важливо пояснювати? Тому що спортсмени приходять і кажуть: Оля, блін, в мене там срачка, бо я слабкий, да, я психологічно не витримую. Ні, це фізіологічна реакція. Можете вбити це в GPS, і прям вам буде, в GPS, вибачте, в чат GPT, і вам буде прям пояснення, що з фільтрами виходить, чому так, і тому подібне. Це нормальна реакція, друзі. Пояснюйте це спортсменові. Вони можуть сміятися чи що, але тоді ви допомагаєте їм зняти цю напругу, що зі мною щось не так. Раз серце тремтить, я тут какаюсь, то я слабкий. Ні, вони не слабкі, це фізіологія. Якщо ви, як доросла людина, це не поясните, то багато спортсменів можуть собі додумати все, що хочеш, а потім доставай їх з того стану. 8. У вас будуть підніматися рівень кортизолу та адреналіну в крові, гормональна підготовка організму до мобілізації сил. І це дуже добре. Так, кортизол – це гормон стресу, адреналін нам просто потрібен, щоб ми могли так і погнали вперед. Тому кажемо, да, це хвилювання, це нормально, але ми з вами будемо йти вперед. Ці реакції спрямовані на підвищення готовності організму до фізичного або психічного навантаження. Це перший пункт. Тобто ви знайомите спортсмена з фізіологічними реакціями на стрес, щоб вони просто знали цю інформацію. В цілому, якщо ви познайомите один раз, іноді ви можете сказати 2 рази, оце саме основне, щоб все ж таки вони розуміли фізіологічну сторону. Коли ми не розуміємо, ще раз скажу, ми лякаємося, і це також нормальна реакція кожного з нас. Далі ми йдемо в основні реакції на стрес у спортсменів перед змаганнями, які більш психологічні реакції. Перше – підвищена тривожність. Виникає відчуття внутрішнього напруження, неспокою, занепокоєння через страх, невдачі або надмірну відповідальність. Хвилюватися та боятися – це нормально. Не треба боротися за страхом. Страх вбиває дії, але дії вбивають страх. Йдіть скрізь страх. Навіть якщо він великий, то з часом він стане тихішим. Важливо пояснювати спортсменам, що хвилюватися – це нормально. Яку помилку я чула дуже часто від батьків та тренерів. Не бійся, не хвилюйся, да, от такі вислови. Дивіться, ми нічого не можемо зробити з нашими реакціями. Ці реакції є фізіологічні і психологічні. Наприклад, коли ви дуже-дуже хочете какати, вам не може хтось сказати: ти не хочеш какати, перетерпі, забудь про туалет, все добре, вір в себе, ти молодець. Через деякий час людина все одно всереться. Те ж саме з психологічними потребами. А просто ми не так їх бачимо, да? От, наприклад, я більше з ними стикаюся, коли шахматісти, наприклад, гросмейстери розповідають мені, як вони терплять, а потім, після вже наприкінці дня, в них іноді буває приступи епілептичні, тобто вони падають і, деякі, тобто оце вже коли всрався називається, але всрався емоційно. Це дуже серйозні речі. Коли ви кажете «не хвилюйся, не бійся», а ви якби ж то суперечите тим реакціям, які фізіологічні. Цей стрес може бути трошки вищий, трошки нижче, взагалі дуже великий, але він же залежить також в багатьох випадках від батьків і від тренерів. То, як ви налаштували дитину, і від генетики, з якою генетикою народилася дитина. Наприклад, якщо дитинка розповідає, що я в дитинстві плакала від всього, чи плакав, чи був чутливим
Ну, звісно, це психіка, вона буде від чогось невеличкого вже стресувати. І є більш діти такі стресостійкі навіть в якоїсь деструктивної сім'ї. Це також від народження, залежить, з чим ми народилися, з якими якостями нашої психіки. Тому важливо, щоб ви не забороняли страх, тому що він все одно будуть. А навпаки казали про те, що, слухайте, це нормально, що вам страшно. Страшно взагалі всім. Але ви можете йти скрізь свій страх. І це супер. Помилка тренерів – казати «не хвилюйся, не бійся» і самому хвилюватися, і боятися, і кричати на дітей, тому що не справляються зі стресом самі, хвилюються самі і починають за кожну дрібну помилку, щось там діти забули, кричати на цих дітей. Тобто вони самі зараз не стресостійкі, не витримують, вони зараз не являються опорою для спортсмена. Спортсмен, який фізіологічно стресує, тому що змагання – це стрес. От такий спортсмен запам'ятовує, що змагання це таке все. І потім приносить до спортивного психолога, де якось я вже і не хочу цей спорт і тому подібне. Чи, наприклад, вони одразу здаються. Вони таки внутрішньо здаються через те, що я все одно програю. Для чого вони це роблять? Для того, що вони не витримують цей тиск, їм страшно. Їм тут кажуть, не бійся, давай, вони не можуть оці, як ви, какашки, взяли, треба терпіти, туалета ж нема. От вони в такому ж стані. І краще вже, знаєте, сказати, я програю. Вже одразу обкакатися і буде легше трошки. Тому пояснюємо, що боятися нормально, йдить скрізь страх. І з часом він стане тишим. Тобто ми не боремося зі страхом. Коли кажуть, як не боятися, ніяк, ми не боремося зі страхом, ми йдемо в нього, і коли ми йдемо в нього, то психіка, нормально, я це проходжу, і цей страх стає сам менше. Немає чуда, немає якоїсь чарівної палички у будь-якого психолога. Запам'ятовуйте, якщо б такий психолог був, ми б всі до нього були б в черзі. Тому ми йдемо всі в цей страх, скрізь страх, біль, сумніви, хлопці та дівчата. Я разом з вами, ми йдемо вперед. Сумніви у власних силах. Навіть добре підготовлені спортсмени можуть почати сумніватися у своїй формі чи здібності. Голос сумнівів може бути в вас, але це не означає, що він сильніший за вас. Так і кажіть, можете роздрукувати собі це, я вам скину все ж таки в PDF-файлі, так і кажіть. Нормально сумніватися. В цілому, знаєте, чим відрізняється психологічно здорова людина від хворої? Психологічно здорова людина буде сумніватися і задавати собі питання. Головне, щоб ці сумніви не були 50 хвилин, день, тиждень, а людина сумнівається, а це моє, не моє, а мені це подобається, не подобається, а я це хочу чи не хочу. І не по-здоровому «добрий день, я Наполеон». І я точно знаю, що я Наполеон. Я 100% це знаю. Тому сумніватися – це нормально. Але головне, хлопці та дівчата, щоб ці сумніви не з'їли вас. Пам'ятайте, будь ласка, що голос сумнівів може бути в вас, але це не означає, що цей голос сильніший за вас. Я завжди кажу на консультаціях, скажи, будь ласка, вголос, що я контролюю тебе в моїй голові. Я володар моєї голови, і навіть якщо ти є в мені, то я тут головний. Для чого? Я прошу це говорити спортсменів. Для того, що коли на змаганнях дійсно може бути таке, що «ой, я хворів», «ой, я після травми», «ой, я ще не дотренувався», і багато-багато чого, не зібрав програму. Нормально, що ви сумніваєтесь, але скажіть собі, ні, я більше за тебе. Я більше за тебе, голос в моїй голові, і я зможу, незважаючи ні на що, виступати. Пункт 3. Дратівливість або емоційна нестабільність. До речі, це притаманно і навіть вам, тренерам, також. Дратівливість або емоційна нестабільність від того, що
Спортсмена все задіває, спортсмену все не подобається, він на емоціях, це нормально. Може проявлятися у спалахів злості, роздратованості, сльозливості або необґрунтованих емоційних перепадах. До речі, коли я вже створюю семінар для спортивна психологія для батьків, і я там багато кажу саме батькам, коли вони питають, а якщо моя дитина плаче перед змаганнями, нормально, це також реакція на стрес. Буває навпаки діти, які більш зляться. Тобто діти, які плачуть, вони більш такі чутлива в них психіка, з якою вони народилися. Діти, які злі, вони навпаки більш сильна психіка. От не треба звертати уваги, але важливо ставити якісь кордони. Не може підліток, дитина чи дорослий спортсмен, не знаю, штовхнути когось, кинути щось. Мені це не подобається, як ламають ракетки, ламають що. Ні, оце важливо забороняти. Я завжди проводжу межу, кордони повинні бути. Ти не можеш прийти і зробити все, що ти тут хочеш. Такого також не повинно бути. От я не задоволений, от я зламаю ракетку. Саме батьки і тренера ставлять цю межу. Але давайте так, якщо він там щось бубнить, якщо йому бубу, не то, от не звертайте уваги. От взагалі, от не треба взагалі про те, що, а де твоя посмішка? А чого ти прийшов без посмішки? Та пусть він собі бубу, він комусь заважає? Не заважає. Вона плаче, підійшли, подивилися, сонечка, ти в порядку? Давай, я тут, ти можеш, ти це пройдеш вперед, сонечка. Не треба її, що з тобою? Ти там, якщо ви бачите, що все, вона в безпеці, вона там щось не впала, не зламала і тому подібне, чи ви навпаки, давай, сонечко, це нормально, ви не суперечите сльозам, ви не суперечите їм бу-бу-бу, не підходь до мене, нормально, справимось, більше оптимізму. Не втручаємося в цей процес, тому що якщо ви будете оце чіпляти, ви навпаки лізете не туди. Нехай ото він такий ходить, отакий понурий і все. Ви можете сказати, так, головушку повише, сонечка, і вони такі бу-бу-бу. Я завжди, я коли приїжджаю на змагання, говорю, так, отак от повише, спиночку поравніше і вперед. І вони починають сміятися з мене, що, Оля, але дивіться, я ж не чіпаю їх настрій. Да, можеш мені тут розповідати, як все погано, але, будь ласка, спиночку, шиєчку, і отак от розповідай мені, як погано. До речі, спробуйте, так неможливо, отак от неможливо розповідати, як все погано. І вони починають сміятися, і я так перетворюю, знаєте, їх стан, перевожу, перефокусую на інший, але я не сперечалася з їх злістю, слізами, вічаєм і тому подібне. Тому пояснюємо про це. Так, наступний слайд. 4. Труднощі з концентрацією. Важко зосередитись на завданні, думки скачуть, спортсмени можуть відволікатися на дрібні або негативні сценарії в своїй голові. Із-за тривоги спортсменам може бути важко сконцентруватися. Я от тут написала, як важливо, от прямо ми так і кажемо, із-за тривоги вам може бути важливо сконцентруватися, але ви просто пробуйте раз за разом. Ви можете спитати, а навіщо це говорити? Для того, щоб вони розуміли. Дивіться, коли психіка і мозок, вони можуть обробляти щось одне. Коли ми хвилюємося, то психіка починає обробляти цю тривогу. І тут ще потрібно когнітивно мислити, запам'ятовувати оці всі, давайте так, вони і так все це запам'ятовують, але коли високотехнічні види спорту, там дуже багато маленьких дрібниць, які вони всі важливі, немає неважливої дрібниці, і тоді в них щось вилітає. Тобто, коли вони занадто хвилюються, вони дійсно можуть забути ті рухи, які вони на раз-два робили, і все виходило, може щось впасти, і багато чого. Тому пояснюємо. Дихайте. Далі я буду вам давати в іншому вебінарі, чому ми вчимо, яким вправам психологічним ми вчимо наших спортсменів. А поки важливо говорити, що, дивіться, якщо ви занадто хвилюєтесь, то ваша психіка буде там, вона буде обробляти, і ви будете трошки розсіяними. Нам потрібно знижувати вашу тривогу, щоб ви могли краще концентруватися. Це важливо також пояснювати. І вам також, тому що коли тренера кажуть, як він міг зробити цю помилку? Давайте так, у нас зараз війна, і коли прям сильно-сильно бухають, ви не можете дати
будь-якої людини математику і сказати вчи, давай, оцей параграф, е, психіка просто не зможе. Хоча там, я не знаю, це буде за 3 клас, за 5, воно просто не зможе сконцентруватися, бо мені зараз небезпечно, тут лунають вибухи і тому подібне. Такий трошки утрирований приклад, але те ж саме виходить з психікою, те ж саме. Вони в стресі, і в них дійсно щось вилітає, щось дрібне, щось маленьке. Тому що, давайте так, це ж із багатьох елементів виступ, він із дуже багатьох елементів, які спортсмени напрацьовують роками. І щось вилітає, тому що він в сильній такій тривозі. А ви не розумієте, ну як так? Він же ж на змаганнях мені, ой, вибачте, на тренуваннях робив. Як можна було зробити це? Тому що щось одне, воно правда вилітає. Дрібне це, не дрібне, в психіки все одно. Просто щось випало. От як відомо щось, а де в мене, я не знаю, ключі, де? От тут випало щось. Можна ж також сказати, це ж дрібне, ну чого на це ми звертаємо увагу? Ну, так працює психіка. Тому так важливо вчити спортсменів знижувати рівень стресу. Соматизація, ні, вибачте, труднощі з концентрацією прочитала, порушення сну, безсоння або поверхневий неспокійний сон напередодні змагань. Це нормально. Спортсмени можуть сказати, я не виспався, тренер, я не поспав. Важливо, щоб ви заздалегідь пояснювали. Дивіться, якщо ви не можете спати, до речі, мені так казали, коли я кажу, я не можу заснути. Я не можу брати снодійне, бо я зранку мені дуже погано. Ну, може, це так мій організм реагує, тому я ніколи не брала снодійне, а валеріанка мене взагалі не бере. І коли я пожалілася тренеру, що, слухайте, я не сплю, тренер каже, окей, робимо аутогенне тренування, тобто, коли ти розслабляєшся, коли ти внутрішньо, я вам буду також це давати, коли внутрішньо лягаєш і розслабляєш таке одну ногу, другу ногу, третю. Я вам навіть силочки дам, це все є в Ютубі, дуже легко. І ви концентруєтесь не на тривозі, що я не можу заснути, я не можу заснути, а на тому, що навіть якщо я не сплю, моя нога розслаблена, моя рука розслаблена, я дихаю, моє тіло відпочиває. В цілому тоді ви даєте змогу спортсмену, що окей, я не поспав, але я фізіологічно та відпочив. Я можу йти боротися? Можу. Тому так і говорить. Навіть якщо ви погано спите перед змаганнями, все одно ваше тіло відпочиває, але краще давати аутогенне тренування. Це буде в наступному вебінарі. Соматизація тривоги. Може з'являтися тілесні прояви нервовості, відчуття клубка в горлі, головний біль, метелики у животики, відчуття слабкості. Тобто, коли вам спортсмен каже, особливо, я думаю, тренера, які тренують діток. Вони знають, що спортсмен може підійти і сказати, в мене животик болить, в мене бок болить, в мене щось. І тренер каже, не симулюй. Ви знаєте, вони не симулюють. Це також нормальна реакція. Ви можете навіть самі пам'ятати, коли ви йшли здавати якийсь важливий іспит, коли ви самі були спортсменами, то так реагує, ну, це навіть трошечки ще схоже на, просто це соматизація, вона її можна і фізіологічний стан, і психологічний. Важливо сказати, так, сонечко, якщо треба, я дам тобі якусь пігулочку, щось знеболюване, але якщо ти не від цього, ну, ти нормально справишся, все окей, таке іноді буває, на тобі водичку, сядь біля мене. Іноді спортсмену потрібно, він так бере вашу підтримку. Він не може підійти і сказати, тренер, капець, як страшно. Не може. Ну, правда, ну не до тренера. Хоча це нормально, але ну, рідко зможе спортсмен це сказати. Спортсмен через оцю соматизацію може сказати, тут болить. І вам важливо не гаркати на нього, не казати, що ти симулюєш, а навпаки, іди до мене, сідай, все добре. Якось там, якщо можете, якщо це нормально, покласти ручку на його ручку, сказати, окей, дивись, все окей, отут водичку я взяв, подихай, нормально, але я думаю, що ти справишся. Тобто ви не жалієте його. Ви не кажете, ну йди в медпункт, ну я так і знала. Тоді ви відштовхуєте, цей спортсмен, йому страшно. І ви відштовхуєте цього спортсмена.
нехай він біля вас трошечки посидить. Нехай, от просто, ви навіть, я не знаю, засікаєте, дивитесь на інших. Тут на нього, Петенька, ти окей? Петенька каже, да, навіть від того, що він побув з вами, він вже напитується, що його не критикують, не посилають в медпункт, чи щось ще, чи кажуть, да, я таки знала, що ти в тебе ото. Тому що якщо ви це робите, ви його кидаєте. Ви його кидаєте, він не справляється, тому що психосоматика – це коли психіка вже не справляється, і тоді на поміч йде тіло. Тобто психіка каже, нема сил. А, до речі, я побачила, коли робила ще багато відео колись на Фейсбуці, саме великий перегляд в мене був психосоматика в спорті. Тому що в цілому психосоматика – це коли вже наша психіка не справляється. Приходить тіло і каже, я беру на себе, ти тут розслабся, я бачу, ти вже не можеш. І в цей час ми такій людині ще кажемо, блін, симулянт, не треба. От нехай він тут побув, він тут трошки скрутився, ви його обійняли, сказали, а зараз, Петенька, стартуємо, час. І я знаю, що в тебе все вийде, погнали. Тобто завжди у вас важливо, щоб була проактивна позиція. Тобто ви добра мама, хто би ви не був, чоловік та жінка, ви граєте роль доброї мами. Я завжди це кажу. На змаганнях ви добра, але чітка, сильна, з яйцями мама. Вибачте, як є, яка не дає спортсменові побути жертвою, але водночас сприймає спортсмена і каже вперед, тільки через те, що ти йдеш вперед, твій страх, твоя тривога, твоя соматизація стає меншим. Навіть коли спортсмен каже, ну я не знаю, я не можу, сонечка, спробуй. Я знаю, що ти можеш. От прям з силою, говорить це з силою. І він піде, він це зробить, його психіка запише, що вау, я можу, і його соматизація буде все менше, менше і менше. І коли ми відштовхуємо спортсмена, то в його соматизація стає все більше, більше і більше, і тоді багато спортсменів, вони ще більше травмуються на пустому місці, хоча можна завжди сказати, я тут розмінку не доробив, я щось ще, і покидають через деякий час взагалі змагання, тому що в цілому їх психіка не справилася, а тіло їх захистило. Так ми допомагаємо і йдемо вперед. Перед змаганнями ви можете відчувати себе не дуже добре, таке буває, так тіло реагує на стрес. Ви це все пройдете. Далі, як подолати предстартовий стрес? Дихальні техніки та релаксація. Всі це буде в наступному вебінарі, це ми просто трошки знайомимося. Далі візуалізація успіху, фокусування на процесі, а не на результаті, аутогенне тренування або позитивні афірмації. Позитивні афірмації також, так, я тут дала чи ні, ви можете оце проговорити, я довго, наполегливо готуюсь, усе, що потрібно, вже є в мене, я знаю свої сильні сторони, моя концентрація чітка. Тобто оце все ви можете давати своєму спортсменові, але я хочу зараз все ж таки, це я вас знайомлю з другим вебінаром. Я хочу зупинитися на двох речах. Це речі фізіологічні, ваші реакції на стрес, і психологічні. Дайте цю інформацію, роздрукуйте батькам, спортсменам, дайте їм, покажіть, що всиратися нормально, покажіть, що там животик болить нормально, покажіть, що щось там, я не знаю, тиск високий, нормально. Йдемо далі, вперед, готуємось. А вже далі на це, коли ви дали інформацію, щоб вони розуміли, я нормальний, ми будемо використовувати техніки. Якщо ви не стабілізували їх стан, це, знаєте, є таке запитання, є, коли психологам, коли ви бачите дуже поганий стан людини, яка зараз впала і зламала ногу, ви будете підходити і пропонувати консультацію, чи допомогу, щоб він доїхав до травматолога, ну, допомогу довести його до травматолога. Звісно, ми розуміємо, що спочатку нам потрібно до травматолога, а вже потім до психолога. Тому пам'ятайте, спочатку важлива база. Оце база, познайомте спортсмена з його станами.
А вже на цю базу веземо до травматолога, а вже на цю базу ми з вами будемо нанізувати всі подалі психологічні техніки, афірмації, дихальні вправи, все я вам розповім, щоб ви могли цим скористатися і якомога більше давати інформації спортсменам. Чому якомога більше? Ну, ви не грузите дійсно, але ви розповідаєте так, як є. Коли вони спираються на інформацію, їх страх стає набагато меншим. Коли вони не розуміють, вони починають боятися. Ще раз, у нас страх від двох факторів: від отриманої травми і від незнання. Коли ми знаємо, наприклад, коли ви щось трапилось, ви хвилювалися, але ви пішли до юриста, який вам розписав, розпланував все, ви такі, фух, я знаю, все нормально. І ваше хвилювання зникло. Те ж саме зі спортсменами. Нанизываем базу, а на цю базу я даю вам вже техніки психологічні і техніки, які ви можете перед змаганнями зробити. Те, що я роблю зі своїми підлеглими, дітками, професійними спортсменами, вже дорослими, воно прекрасно працює. Це не означає, що стресу не буде, але хвилювання стає трошки меншим. Друзі, на цьому все. І другий, і третій вебінар також будуть в записі, і я вам це все зроблю. І всі нотатки до цього також будуть у вас. Якщо у вас є запитання, будь ласка, їх пишіть. Успіхів вам!